день ви дивитеся передачу «Рідна мова». Не так часто до нас приїжджають письменники, зазвичай співаки. Тим більше було приємно побачити, як от передбачений для такої зустрічі з молодим українським письменником Максом Кідруком зал монотеатру «Кут» був заповнений вщерть. Ба більше, довелося навіть доставляти стільці і лави. Ви знаєте, моє місто виросло в моїх очах, якщо в ньому знайшлися охочі не просто прийти на зустріч із письменником, але ще й заплатити за це гроші. Мені надзвичайно цікаво було розмовляти із Максом, і зараз я пропоную вам послухати першу частину нашої розмови. Макс Кідрук – український письменник. Навчався у фізико-математичному класі з посиленим вивченням іноземної мови. За освітою – інженер-енергетик. У 2007 році виграв грант на навчання за кордоном і виїхав на проживання до Стокгольму, де вступив до аспірантури Королівського технологічного інституту. У 2008 році вирушає у тривалу подорож Мексикою, після чого пише «Мексиканські хроніки. Історія однієї мрії», яка у 2009 році здобула другу премію на конкурсі «Коронація слова». У 2012 році виходить друком книга, яку критики назвали першим українським техно-трилером – «Бот». У жовтні у хмельницькій книгарні «Є» він презентував свій новий роман «Зазирни у мої сни». За словами письменника, він суттєво відрізняється від того, що написано ним раніше. «Я дорослішою», – сказав Максим, – «і цілком можливо, що з часом соціальна складова у моїх книгах зовсім витіснить трилер». Серед багатьох стереотипів, які є у нашому житті, ну вже інша річ, ми на них зважаємо чи не зважаємо, от є те, що на письменника треба було якось спеціально вчитися. Ну, враховуючи те, що у вас навіть не гуманітарна освіта, а технічна, от що ви можете сказати з свого досвіду? Це якось впливало і впливає на процес писання? Тобто має значення? Треба, щоб тебе вчили якось писати? Чи при цьому спрацьовують якісь інші речі? Ви маєте рацію. Є речі, які надзвичайно важливі, які є просто критичними для того, щоб робити кар'єру в літературі. Але це точно не освіта. І безперечно важливо в першу чергу, ну, тобто багато уява, так, власний розвинутий стиль, так, щоб він просто, щоб банальна така річ, я називаю банальною, тому що це просто річ, яка дозволяє ось тій масі думок, яка є в голові, достатньо швидко виходити на папір або на комп'ютера, не скисаючи в голові, так. Банальна річ, як сліпий набір, так. Але, на мою думку, це все впирається в одну просту річ – це читання. Тобто письменник в першу чергу має багато читати. Професійний письменник, на мою думку, має прочитувати в рік близько 100 книг. І для мене це є планка, до якої я щороку намагаюся тягнутися. От, плюс-мінус, там більше, то це, звичайно, що краще. І щомісяця я навіть викладаю свій топ-5 з прочитаного за кожен місяць. І безперечно, це немало. Тобто, якщо ми говоримо про людину не письменника, тобто людина, яка не прагне зробити це своєю професією, то я вважаю людину освіченою, якщо вона прочитує в рік 20 книг. Якщо ти хочеш цим собі заробляти, то, повторюсь, цифра – це 100 і ніяк не менше. А немає такої небезпеки, що читаючи інших, це може якось позначатися на твоєму стилі? Тут йде від протилежно. Тобто, я б не назвав би це ПП А – небезпекою. Б – будь-який молодий автор, абсолютно будь-який, починає з того, що він когось наслідує. Не може бути інакше. І цей от процес, він свідомий чи навіть підсвідомо ти щось запозичуєш? Це так просто є. Мову навіть не в свідомо, не свідомо. Ти просто, коли ти починаєш, ти так чи так, можливо, навіть підсвідомо наслідуєш того автора чи тих авторів, якими ти сам зачитувався. І я зараз не можу назвати письменник, який би так не починав. Причому навіть коли ми беремо світові імена того ж самого Стівена Кінга, того ж самого
навіть ремарка, так? Тобто є автор, який писав «Тепер про Першу світову війну», до ремарка, і, власне, ну, який менш відомий німецький автор, іноді в своїх листах ремарк згадував, що от він базується на тому авторі. Тобто, то є нормально. І я вважаю, що навпаки, читання багатьох інших авторів, не когось одного, а читання багатьох інших авторів і читання постійне, читання щодня в кожну вільну хвилину, воно, зрештою, навпаки, сприятиме виробленню власного стилю. Тобто, по-перше, читання дасть можливість тобі адекватно позиціонувати себе в літпроцесі. До речі, про об'єктивність оцінки. От ми знаємо, як ми оцінюємо інших письменників чи журналістів. Ми дивимося, ага, тут якийсь, отут оригінальний сюжет, тут якесь несподіване порівняння, тут свіжа думка. Але мені цікаво, як можна оцінити себе самого? Ти що, ну, також буде думати, що о, тут у мене таке цікаве порівняння вийшло, а тут така новизна думки. Безперечно, це досвід. Тобто це не прийде от просто так. Ми сьогодні говорили на прес-конференції, я згадував теж приклад, що письменник не починається з того, що ти написав 5 речень, і ти з ними бігаєш, носишся, і, о Боже, це я написав, і ти дивишся на них під таким кутом, ти їх всім показуєш, розсилаєш всім родичам і кажеш, о, подивіться, я написав, гляньте, які вони класні. Ні, письменник починається тоді, коли ти написав 5 речень, ти на них дивишся, і ти розумієш, що це лайно, і це треба переписувати. Тобто, коли в тебе з'являється якийсь внутрішній стержень, і цей стержень перепиняє, обриває еру самолюбування, і ти розумієш, ти тепер можеш порівнювати свій текст з текстами інших письменників, я не кажу навіть класиків, а просто опублікованих хороших романів, і ти розумієш, що твій текст гірше, і ти маєш його перепрацьовувати. Тобто, для мене, знову ж таки, я вертаюся до того, що я вже говорив, що це впирається лише в читання. Ти маєш читати і писати також, для того, щоб набратися досвіду, поки це відчуття тексту, відчуття темпу ритму в історії, відчуття, власне, стилю, відчуття, що ось тут те слово потрібне, а ось тут цих три слова зайвих, поки воно не зрештою не з'явиться. Коли ми говоримо про професійного письменника, ти не можеш бути кимось іще. Тобто, через те мене дратують запитання, а де ви працюєте? Ну як з біса, де я працюю? Я пишу. Тобто я встаю, я впродовж 6-8 годин в день пишу, ну, або редагую. А потім вільний час я сижу, читаю. Тобто, я не вважаю, що професійний письменник, який справді залишить щось по собі, впродовж своєї кар'єри може бути письменником і, скажімо, продавцем в супермаркеті, письменником і, ну, я не знаю, там, програмістом або письменником і водієм маршрутки тощо. Це теж досить таке питання двояке, тому що письменник має писати про щось, тобто він має мати досвід із чогось, щоб про нього писати обґрунтовано зі знанням справи. І тоді питання виникає, де брати цей досвід, якщо ти лише пишеш. Ну, але тут вже потрібно якось маневрувати, скажімо, Майкл Крайтон, на якого в своєму літературному дитинстві я рівнявся, він, власне, перед написанням кожної своєї книги на 3-4 місяці йшов звичайним лаборантом. Тобто він писав, використовував якісь наукові ідеї для своїх технотрилерів, так? Він йшов звичайним лаборантом і вивчав. Тобто людина з мільйонними статками, так? Людина, яка мала сотні мільйонів відрахувань з того самого парку юрського періоду, коли його екранізував Кемерон, вона йшла просто собі там, навіть без зарплати, просто собі стояла і дивилася, і питала, а що ви робите тут, а для чого цей прилад? І це давало можливість описувати щось класно і реалістично. Для мене мій шлях – це, безперечно, перше – це подорожі. Тобто я дуже багато мандрую, і це дає фактаж для моїх історій. Це дає мені реальні місця, реальних персонажів, реальні діалоги. Ну і поза тим, я читаю дуже багато науково-популярної літератури. На сьогодні, я сам цьому дивуюсь, і, можливо, навіть трохи жахаюсь, на сьогодні я купую, мабуть, стільки ж само науково-популярних книжок, як і художніх. І це також дає ось той фактаж, що ти потім можеш написати і написати зі знанням справи. І от на продовження теми, ви можете сказати, що оце письменство, оце писання, воно просто підминає все інше життя. Тому що, ну, от, до прикладу, коли я читала в «Боті», що герой описує от свій страх так, що серце стало важким, немов гирі, і опустилося на 2 сантиметри. Тобто, я розумію, що
напевно, коли в житті переживаються якісь схожі речі, то ви вже не переживаєте їх так, як нормальна людина, а одразу думаєте, що це треба конче записати, тому що воно забудеться, зникне і пропаде. Тобто, що це вже все, от весь твій спосіб життя працює от на майбутні книги. Для мене це частина роботи, це дуже цікава частина роботи. Я завжди з собою маю записник. Тобто вдома це біля ліжка записник. Так, зараз то просто електронний записник, і завжди нотуєш щось, що вражає. Так, і ми навіть сьогодні знову ж таки говорили з друзями про власне про літературний стиль і про те, як пишуть в Україні, і те, що ти не маєш писати, що от комусь там. Ну, герою стало страшно, або герою стало дуже-дуже страшно. Ні, це ні на кого нікого не лякає. Ти маєш, щоб є безліч. Я в буквальному сенсі безліч способів це описати дуже класно. Ви вже казали про те, що серце сунулося. Я тоді пам'ятаю це, зім'яло легені і посунуло на шлунок, так? Або як крижана брила зім'яла легені, або якась чорна хвиля піднялася в грудях, так? Або якесь поколювання там в потилиці, або звело щелепи, так? Тобто є певні аспекти, так? І от ти щось відчуваєш і, ну, це має бути у письменника. Ти вже це маєш обов'язково занотувати, так, бо так, ти знаєш, так, що це твій хліб. Бо, по-перше, тому що я знаю, що це хліб, і по-друге, тому що я знаю, що я не занотую, то тоді, коли воно мені буде треба, я його не пригадаю. Це просто якийсь маленький такий зблиск, і ти розумієш, о, зараз пам'ятаю його, через 2 години ти вже навіть ти вже будеш в іншому контексті, в іншій ситуації, і ти вже не згадаєш, що саме викликало ось це почуття. І відповідно ти не зможеш його описати так, щоб твій читач тобі повірив і відчув щось схоже. Тому так, це важливо. І дуже важливо. Може, все-таки, от ви можете, може, все одно був якийсь досвід, який передував у цьому писанні. Ну, можливо, в школі дуже хвалили, що ви гарно пишете твори. Можливо, ви вели щоденник в дитинстві. Я закінчив школу з відзнакою. Але єдині проблеми, які в мене були, то це українська мова і література. І знову ж таки, таємниця в тому всьому лише одна – багато читати. От і все. І пам'ятаю, коли ми на зарубіжній літературі нам задавали твір на вільну тему, то потім цей твір, мій твір, вчителька зачитала всьому класу. Тобто, але коли мені задавали, напишіть 3,5 сторінки про переживання головних героїв роману «Собор» Олеся Гончара. Ох, бляха, я витискав в себе кожне слово так, начебто воно було, не знаю, розпеченим свинцем. Я просто читав, і мені подобалося вже потім придумувати, просто вигадувати історії. Стиль він прийде. Стиль – це можна, це те, що можна, цього можна навчити. Але чого не можна навчити, це здатності помічати історії, здатності відчувати, що ось ця історія викличе мурашки на шкірі, а ось ця ні. Другу частину моєї розмови з Максом Кідруком пропоную вам переглянути наступного тижня. Обіцяю, що буде не менш цікаво, так що до зустрічі наступного тижня у цій же порі і на цьому ж каналі. До побачення.